Я хочу вас поздравить с наступающим праздником, День пожилого человека. Пожелать вам самое главное здоровья, долгих лет жизни. С праздником вас, дорогая. И вот здесь от нашего Красного Креста вам небольшой подарочек продуктовых наборов. Здоровья вам и счастья. Я вас поздравляю с праздничком. Ось такого приємного візиту розпочався сьогоднішній день для 78-річної мешканки Красноармійська Раїси Сапронової. Все життя жінка пропрацювала у великому дружньому колективі на Красноармійській швейній фабриці, але вже більше 20 років перебуває на заслуженому відпочинку. Живе одна, здоров'я останнім часом підводить, тож медики швидкої тут щоденні гості. Поратись по господарству старенькій теж важко, тому з березня допомагає соціальний працівник. Танечка ко мне ходит, ну как-то вот придет со мной поговорить, мне уберет, мне приготовить. Она может и постирать, и скупиться, может все. Спасибо. У соціального працівника Тетяни Прокопенко на обслуговуванні 15 людей похилого віку. Кожного дня – прибирання, приготування їжі, купівля продуктів та медикаментів і, звичайно ж, розмова та підтримка. Сами понимаете, каждому, наверное, нужен подход, потому как кто-то может еще за собой, да, поухаживать, а кто-то не может, и там уже, конечно, больше приходится помогать. А напередодні Дня людей похилого віку підопічних територіального центру відвідують і представники Червоного Хреста. Від сьогодні 75 ветеранів війни та праці отримують продуктові набори, а 6 чоловік ще й адресну грошову допомогу. Сьогодні іменно канун этого праздника 75 продуктовых наборов сладостей, а также адресная помощь будет получена нашими пенсионерами, которые обслуживаются на учете, состоят в управлении социальной защиты. На обріку у Красноармійському територіальному центрі перебуває 500 одиноких людей похилого віку. На жаль, охопити всіх такою допомогою у Червоного Хреста немає можливості, не вистачає коштів. А дуже б хотілося, адже увага та турбота для цих людей, мабуть, єдине, що може хоча б на якийсь час піднести настрій та забути про високий тиск чи хворе серце.